На початку червня на дитячій залізниці у Рівному відбулось відкриття нового 75-го сезону. Втім, цьогоріч працюватимуть з деякими нововведеннями. Зокрема, тепер робочих днів на залізниці три – п'ятниця, субота та неділя. Крім того, подовжили й час. В суботу ми і в неділю працюємо з 10 до 18.30, а в п'ятницю ми працюємо з 12 до 17.30. І, крім того, рух поїздів буде здійснюватись по 4 листопада, що в нас ніколи не було. Бо раніше ми закривалися чи в вересні, чи в серпні навіть. От, а цього року вирішили, що всі дитячі залізниці, які відкрились, будуть працювати до 4 листопада. Підвищили і вартість квитків. Відтак, у порівнянні з торішніми цінами, проїзд в одну сторону для дітей здорожчав на гривню. Тепер він коштує 15, а дорослим – на 2. Тепер вони платитимуть 23 гривні. Як зазначає начальниця дитячої залізниці Наталія Сіркова, неодноразово виникали думки про припинення роботи взагалі. Це відбувається час від часу, тому що хтось сперечається про те, що ми потрібні, ми чи не потрібні. Але так як ми працюємо з дітьми, і ми бачимо, як діти цікавляться цим, то, звісно, ми говоримо про те, що такий дитячий заклад, він потрібен. Опікується та займається її обслуговуванням «Укрзалізниця». До слова, таких дитячих залізниць в Україні залишилось 6. Попри будь-які коментарі людей, насправді охочих покататись на потязі вистачає. Також подобається проводити тут час і дітям, які відвідують гурток «Юний залізничник». Цьогоріч до практики допустили 365 дітей. Ми тільки спостерігаємо за процесом роботи, дивимося, щоб не допускали порушень, дивимося, щоб не порушували техніки безпеки, а вони самостійно працюють. Тут є і начальники станції, тут є і диспетчера, тут є чергові по станції, які займаються прийманням і відправленням поїзда. Всі професії залізниці є в нас, машиністи. Хтось із дітей, що працюють тут, мріяв пов'язати своє життя із роботою на залізниці. Хтось весело провести час та знайти друзів. Артем на дитячій залізниці – стрілочник. Каже, тут трудиться вже третій рік поспіль. Я вирішив спробувати сходити. В результаті мені подобалось, і зараз я в більшості стрілочних посту. Відповідаю за маневрову роботу поїзда на станції «Партизанська», щоб поїзд перевівся з одної сторони на другу. Потяг курсує зі станції «Партизанська» до станції «Озерна», де юні залізничники змінюють напрям стрілок, перечіплюють локомотив і прямують назад до станції «Партизанська», відстань, яку долають 2,5 кілометри. У цей час відвідувачі можуть насолодитись краєвидом. Не вперше в дитинстві ходили на цей гурток «Юний залізничник» і випадково побачили, що він працює. І вирішили малявку завести. Дитинка наша бачила тільки потяг з автомобіля, все більше не бачила. Їй дуже подобається, вона завжди хотіла покататися. І іменно що маленький потяг для маленьких діток, мені кажеться, що це супер. Ну, мені дуже сподобалось, хочу записатися теж цей. Тут, ну, те, що тут ми катаємося біля води, і що тут так багато дерев, які, ну, мені дуже подобається те, що тут так. Така природа гарна. Дуже часто раніше були, водила і дітей своїх сюди возила. От. Ну і вирішила їй ще показати. Сама задоволенням їду. Софія Капіноста, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.